найшпичніших кавунів середнього раннього сроку дозрівання Роміна. Він має видовжену форму, вагою може бути до 14 кілограмів. Тобто у нас з мілкими кавунами трохи проблема. У нас всіх яд великий. Раз великий, значить класний. Хоча великий ніхто не з'їдає, половина викидається. Оце Роміна. Дуже смачний, дуже класний кавун. Там за столами ми організуємо дегустацію. Буде дегустація. Дякуємо за увагу! З вами був ваш супермаркет Насіння. Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.